Кредити нехай повертають дурні. На жаль, саме таким кредитом досі керуються багато українських позичальників, серед яких є і віп-персони. У них власний бізнес, вони не бідують і часто мають депутатський мандат. Тож гроші, аби віддати позичені, вони мають, а от бажання повернути їх – жодного. Подібні віп-позичальники винні українським банкам сотні мільярдів гривень. Зокрема, завинили вони вже з банкрутілим фінустановам, депозити яким повертає держава. Тоді як несумлінні позичальники продовжують керувати бізнесом і просуватися владним олімпом. Про кепську кредитну історію народного обранця, який, прикриваючись депутатським мандатом, уникає відповідальності і не повертає гроші. Далі у фактах. Українці завинили, але не віддають банкам понад 400 мільярдів гривень. І торік ця сума зросла на третину. Проте найбільша проблема кредиторів не з бідними людьми. Виявляється, головний ворог банківської системи – так звані віп-позичальники. Бізнесмени і навіть політики взяли позик на мільйони, але віддавати не поспішають. Вдаються до різних махінацій – фіктивних банкрутств, виведення коштів в офшори або банально ховаються від відповідальності за депутатським мандатом. У фонді гарантування вкладів скаржа, лише топ-10 віп-позичальників взяли 60 мільярдів кредитів, але замість них депозити з банкрутілих банків віддає держава. А несумлінні боржники не знають горя. Це добре відомі компанії, які гарно оперують на ринку України і отримують прибутки, і всі їх добре знають. Крім того, дуже багато за цими компаніями стоїть людей, які добре відомі в Україні, і вони знаходяться і в нашій законодавчій владі, і в інших гілках влади. Серед головних боржників справді чимало віпів, зокрема колишніх і чинних нардепів. Так, народний депутат Денис Дзензерський, за іронією долі, ще й заступник голови фінансового комітету Верховної Ради. Свого часу назичив в українських банках, зокрема державних, понад 3 мільярди гривень. Гроші вперто не віддає. Ще й до суду йде, аби скасувати рішення про заборону йому виїжджати за кордон до повернення кредиту. Недавно була інформація про депутата Дзензерського, який там має не знаю, мільйонні, мільярдні кредити в гривні і теж не повертає банку, тому що знає, що йому нічого за це не буде. Попри програні суди, порушені провадження в прокуратурі та НАБУ, Дзензерський продовжує уникати кредиторів. На сьогоднішній день кредити цієї групи компаній складають у нас близько мільярда, а якщо бути точним, 800 мільйонів, це заборговані за двох банках. При цьому бізнес таких кредитних ухилянтів успішно працює. От тільки віддані в заставу активи свідомо банкрутують, а прибутки виводять в офшори. Деколи для таких схем українським ВІПам мало й батьківщини. Той же Дзензерський спробував ошукати ще й польських інвесторів. За махінації на понад 1 200 000 доларів польського пенсійного фонду українському нардепу загрожує там до 5 років тюрми. Непокараність породжує вседозволеність. І допоки не буде жорсткої відповіді правоохоронних органів на шахрайство, ми будемо час від часу бачити ситуацію, коли політики зловживають своїм становищем і отримують величезні кошти фактично з наших кишень. Водночас несумлінні кредитори не згадують свою сумнівну кредитну історію у власній декларації. І Дзензерський – яскравий приклад цього. Як наслідок, привертають увагу антикорупційних органів. У провадженні детективів Національного антикорупційного бюро України перебувають матеріали досудового розслідування за фактом можливого декларування недостовірної інформації народним депутатом України. Однак навіть інтерес НАБУ не спонукає таких бізнесменів і нардепів віддавати позичене. Тож мільярди гривень українські банки можуть уже не повернутися. І фінансовий сектор країни може охопити нова хвиля кризи. Але колеги по парламенту просто не помічають величезних оборудок. Тож ті не бояться ні правоохоронних органів, ні навіть судів. І найстрашніше, що така безкарність не тільки гальмує розвиток законодавства, яке посилило відповідальність банківських боржників, але й породжує нові афери. Іван Мельничук, «Факти», ICTV.